Восьмирічні саджанці кулястого клену висадили на проспекті Поля у Дніпрі. Усього привезли 60 дерев. Їхні корені обтягнуті сіткою і мішковиною. Спеціальна техніка вздовж алеї зробила ямки, де і прикопали молоді клени. Навесні, обіцяють комунальники, вони вже будуть мати листя. Представники КП «Міськзеленбуд» зазначають, чимало дерев на проспекті постраждали під час негоди, тому наразі зелений масив відновлюють. І додають, висаджувати треба саме взимку, коли у саджанців призупиняється рух соку. А ранньою весною зробимо лунки їм хороші, щоб багато держалось води. Ну, а удобрення потім попозже посипемо удобрення, у нас спеціально для їх, для росту, щоб зразу вони пішли в рост. Ми садимо по всьому городу. На Красному Камні, на Комунарі садили, на Тітова. Ми обрізкою займаємося. Зараз теж треба обрізку робити. То листя видували на Чкалова. У нас робота кожного дня.